Внаслідок аварії військового літака в Алжирі загинуло, за уточненими даними, 247 осіб. З них 10 – члени екіпажу. Про це повідомили в Службі цивільної оборони країни. Однак в Міністерстві оборони кажуть, що кількість загиблих внаслідок катастрофи Іл-76 не перевищує 200 осіб. Нагадаємо, літак зазнав аварії незабаром після зльоту недалеко від аеропорту міста Буфарік. Причину катастрофи поки не встановили. За добу в зоні проведення АТО жоден український військовий не загинув. П'ятеро отримали поранення і бойові травми. У штабі сповістили про збільшення кількості обстрілів. Наприклад, на Луганському напрямку зафіксовано 4 ворожі провокації. На Донецькому напрямку зафіксовано 60 ворожих обстрілів наших опорних пунктів. 57 з них визначені як прицільні. Російсько-окупаційні війська застосували танки двічі в районі Пісків, а також поблизу Водяного та Кам'янки. Загалом зафіксовано понад 60 ворожих пострілів з танків по позиціях наших захисників. Окрім цього, понад 100 мін з мінометів калібрів 120 та 82 мм окупанти випустили по наших оборонних позиціях в районах населених пунктів Широкине, Лебединське, Піски, Водяне, Кам'янка, Бердянське, Авдіївка, Талаківка та поблизу шахти Бутівка. В районі вказаних населених пунктів, а також поблизу Опитного, Новотроїцького, Красногорівки та Гнутового, ворог вів провокаційний вогонь з гранатометів різних типів та великокаліберних кулеметів. У Конгресі США запропонували законопроект, яким передбачається повна заборона на фінансові операції, які пов'язані з державним боргом Росії. Про це йдеться на офіційному сайті Американського Конгресу. Санкції можуть вплинути і на дію угод з цінними паперами, випущеними Центробанком Росії, Фондом національного добробуту і Федеральним казначейством Росії. У документі вказується, що під дію санкцій також може потрапити Сбербанк, ВТБ-банк, Газпромбанк, Банк Москви, Россельхозбанк, Промсвязьбанк, Внішекономбанк. М'янма не готова до репатріації біженців народності Рохінджа. Про це повідомила Урсула Мюллер, помічник генерального секретаря ООН із гуманітарних питань. Вона побувала в країні із шестиденним візитом, щоб перевірити процес підготовки до приймання біженців. Я увидела и услышала, что у рохинджа в Мьянме нет доступа к здравоохранению. Они боятся за свою безопасность, постоянно вынуждены переезжать. Условия не подходят для возвращения. Раніше з М'янми в Бангладеш втекли близько 700 тисяч мусульман Рохінджа, рятуючись від військового конфлікту. Міжнародна спільнота звинуватила військових М'янми в етнічних чистках. Урсула Мюллер відвідала штат Ракхайн. Вона також зустрілася з фактичним лідером М'янми Аун Сан Су Джи та міністрами оборони і прикордонної безпеки. Я призвала їх прекратити насилие. Я повторила то, к чому призвав генеральний секретар ООН. Я также призвала вернуть беженцев из лагеря Кокс-Базар. Они должны возвращаться на добровольной основе, а также с достоинством. Им необходимо предоставить стабильные условия. Мюллер висловила побоювання, що біженці не зможуть повернутися в рідні села. Влада М'янми бульдозерами зрівняла з землею щонайменше 55 селищ Рохінджа, покинутих людьми. Такі дані наводить Human Rights Watch. Загалом із серпня повністю або частково зруйнували 362 села етнічної меншини. Втеча Рохінджа почалася наприкінці серпня минулого року. Тоді армія М'янми почала в штаті Ракхайн військову операцію проти місцевих повстанських підрозділів. У січні цього року М'янма і Бангладеш домовилися за 2 роки провести повну репатріацію людей, що втекли. М'янма вже побудувала 2 центри для приймання Рохінджа. Також на кордоні з Бангладеш у штаті Ракхайн звели тимчасовий табір для перших прибулих. Тисячі пасажирів у 4 аеропортах Німеччини, зокрема в найбільшому Франкфуртському, не змогли вилітіти в пункти призначення. В Україні страйкує наземний персонал, а також інші працівники державного сектора. Вони вимагають підвищити зарплатню. Компанія Люфтганза оголосила, що у вівторок скасувала понад 800 з 1600 запланованих рейсів. Нас затронула стачка, наш рейс отменили, но наше туристическое агентство забронировало нам новый. Этот рейс не прямой, с пересадкой. Мы едем в отпуск в Малагу. Крім Франкфуртського, страйк торкнувся аеропортів Мюнхена, Кельна і Бремена. На протест також вийшли працівники будинків для людей похилого віку, служби вивозу сміття і плавальних басейнів у декількох німецьких регіонах.
Профспілка «Верді» оголосила, що страйки стануть масштабнішими, якщо роботодавці не підготують пропозицію вже до наступного тижня. Третій раунд перемовин із владою починається 15 квітня. Мета страйків – домогтися підвищення зарплат на 6% для 2 мільйонів 300 тисяч працівників, що входять до профспілки. Федеральна і місцева влада каже, що це неможливо, оскільки таке підвищення змусить їх залучати підрядників. Я сказал очень ясно, что мы хотим повышения зарплат, и они будут намного выше тех, которых мы добились в прошлые годы. Экономическая ситуация позволяет. Все говорят, что экономика Германии вошла в золотую эру. Німецька економіка, найбільша в Європі, перебуває в хорошому стані з рекордними прибутками від податків і позитивним сальдо бюджету. Зростання підтримується завдяки зниженню безробіття, збільшенню зарплат і низькими відсотками по позиках. Минулого тижня в сусідній Франції також почалися масштабні страйки. Профспілка організувала їх у знак протесту проти планової трудової реформи Еммануеля Макрона. В Індонезії знову масове отруєння алкоголем. Після вживання контрафактного лікеру померло понад 80 осіб. Більш ніж 40 жертв припадає на місто Бандунг, столицю провінції Західна Ява. У лікарні продовжують надходити десятки постраждалих. У людей спостерігається утруднене дихання, помутніння свідомості, порушення зору. 103 пострадавших поступили в больницу одного района и по 26 в два других. Умер 41 человек. Как повідомляється, в алкоголе містилися найрізноманітніші отруйні речовини, зокрема засіб від комах. Это инцидент из ряда вон, и местные власти должны взять ответственность и оплатить лечение пострадавших. Поліція каже, що вже затримала ймовірних виробників смертоносного зілля. Мы выявили подозреваемых с инициалами JH и JS. Это производитель и продавец этого ликера. Повідомляється також, що більш ніж 30 осіб померли від алкоголю в Джакарті. За попередними даними, ці два інциденти не пов'язані між собою. У столиці у цій справі вже заарештували щонайменше 12 людей. В Індонезії високі податки на спиртне, виробництво контрафактного алкоголю – тут великий підпільний бізнес. Повідомлення про отруєння зі смертельним результатом надходять періодично. Компанія Facebook зафіксувала найбільше за 2 роки добове подорожчання своїх акцій. Це сталося у день, коли засновник соціальної мережі Марк Цукерберг відвідав Конгрес США і відповів на запитання сенаторів. Головна тема слухань – як регулювати найбільшу у світі соціальну мережу більш жорстко. Цукерберг повторно вибачився за низку проблем, з якими зіткнувся Facebook, зокрема за витік конфіденційних даних мільйонів користувачів у третій компанії. Однак 33-річний інтернет-магнат уникнув конкретики. Він не сказав, які нові закони можна було б ухвалити у галузі інтернет-послуг і не давав жодних обіцянок. Когда компании становятся большими и сильными и накапливают много денег и мощи, обычно Конгресс инстинктивно пытается либо взять их под контроль, либо раздробить. Так? Это если посмотреть на историю этой страны. Что вы думаете об этих двух подходах? Сенатор, я не такой человек, который считает, что все законы плохие. Думаю, что роль, которую играет интернет в жизни людей, постоянно возрастает. Нам нужно все хорошо обсудить и понять, что нужно регулировать, а что не нужно. Марк Цукерберг також не погодився з думкою, що його соціальна мережа зі 2 мільярдами користувачів у всьому світі є монополістом. На слухання він прибув не у своїй фірмовій футболці, а у костюмі і краватці. На всі питання відповідав незворушно, що викликало схвалення інвесторів. Вартість акцій Facebook зросла на 4,5%. Це найбільший показник майже за 3 тижні. Це також був найбільший добовий стрибок із квітня 2016 року. Вартість цінних паперів впала минулого місяця, коли стало відомо, що дані мільйонів користувачів Facebook потрапили у розпорядження британської аналітичної компанії Cambridge Analytica. Ця фірма, зокрема, надавала послуги з просування в інтернеті передвиборному штабу Дональда Трампа. Як передбачається, у треті руки потрапили дані 87 мільйонів користувачів. Але Марк Цукерберг наполягає, що Facebook не продавав інформацію Cambridge Analytica.
Наприкінці квітня, початку травня в цьому році в Україні буде 4 вихідних поспіль, а наприкінці наступного місяця – 3. Отже, за рішенням уряду, українці будуть відпочивати з 28 квітня по 1 травня. 2 травня, нагадаємо, вилучене з переліку офіційних свят і є робочим днем. Окрім цього, 27 травня в цьому році святкують Трійцю, тому понеділок 28 травня теж буде вихідним. Ці безпілотні судна виходять у своє перше плавання у відкритих водах. Засновник компанії SailDrone Річард Дженкінс каже, що управляти ними можна за допомогою смартфона. Центра управління нет. Есть iPhone и веб-приложение, которое управляет дроном и говорит, куда плыть. Державне об'єднання наукових і прикладних досліджень Австралії поповнило свій флот 3 безпілотними плавучими апаратами. Їх використовуватимуть для того, щоб збирати дані з поверхні океанів. Информация поможет отреагировать на разные мировые проблемы, например, на разрушение большого барьерного рифа, а еще можно будет предсказать начало нового феномена Эль-Ніньо. Дронам не потрібне паливо. Вони працюють на енергії вітру і сонця. Если где-то случилась утечка загрязняющих веществ, мы сможем направить в регион дрон. Он соберет больше данных, чем мы получали раньше. Вони збиратимуть дані про хімічний склад води, рівень вмісту солі, температуру і наявність морського життя. Їх використовуватимуть, щоб будувати моделі зміни клімату. Наразі безпілотні судна тестують біля берегів Австралії, де часто бувають шторми. Якщо все піде за планом, то їх почнуть відправляти в експедиції для збору даних тривалістю до року. Не помітити таксі Катерини Беланді майже неможливо. Яскраве, прикрашене малюнками тварини квітів. Навіть сам водій привертає увагу. Одягнена вона, як Мері Поппінс. Цю 53-річну жительку італійської Флоренції називають тітонькою Катериною. Вона працює таксисткою, а ще безкоштовно возить маленьких і дорослих пацієнтів, хворих на рак. Добрими справами жінка вирішила зайнятися у 2001 році, коли від раку помер її близький друг. Він був таксистом і заповідав їй свою ліцензію. Авто. Перевезення пацієнтів допомогло Катерині впоратися з болем втрати. Мой любимый человек был таксистом. Он оставил мне свое такси. В памяти о его жизни, его страданиях и его пути я помогаю людям, которые тоже переживают трудности и страдания. И для пацієнтів, и для їхніх батьків важливіше не безкоштовні поїздки, а моральна підтримка. Тетушка Катерина очень много для меня значит. Когда у вас подобное заболевание, нужно лечиться, приходится уезжать из дома. Друзья остаются далеко, с ними можно общаться только по телефону. Во время курса лечения я вижу с тетушкой Катериной. Она возит меня по городу и дарит много любви. Мои родители тоже со мной, но она помогает мне осознать, что происходит. Хто ще, як не Катерина, зможе зрозуміти, через що доводиться проходити батькам? І поїздка – дуже вдалий час, щоб вилити душу. Родители в растерянности. Часто они закрываются, а иногда наоборот открываются. Зависит от человека. Моя работа – показать им, что они могут поделиться своим горем. Я не могу никого спасти от страданий, но могу разделить их боль. З Анжелікою і її мамою тітонька Катерина дружить давно. Дівчинці 4 роки, і діагноз їй поставили ще в 10 місяців. Родині вдалося перемогти хворобу. Тетушка Катерина научила меня, что в конце тоннеля всегда есть свет. Я усвоила этот урок, нашла силы продолжать идти по этому тоннелю. И мы нашли этот свет, это выздоровление Анжелики. Беланді допомагає пацієнтам за власний кошт. Іноді її підтримують волонтери, але її основне джерело доходу – візництво, яким вона зазвичай займається ночами. Минулого місяця її нагородили титулом «Посол солідарності Тоскани». Його спеціально заснували для цієї жінки з великим серцем.